глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Уже після початку розслідування Службою безпеки України щодо харківських угод, президент України Володимир Зеленський призначив головою Національної тристоронньої соціально-економічної ради Анатолія Кінаха. Саме того Кінаха, який лобіював підписання цих угод із Росією в 2010 році. Про це йдеться у розслідуванні програми-схеми про лобістів харківських угод у владі Зеленського. Так, Зеленський призначив Кінаха у серпні, хоча ще в березні 2021 року Рада національної безпеки і оборони доручила Службі безпеки України проаналізувати обставини підготовки і ратифікації харківських угод, адже дехто з тих, хто їх підтримав, продовжують перебувати в українській політиці. Журналісти оприлюднили раніше невідомі фрагменти зі стенограми закритого засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони і виявили, що як член цього комітету Кінах активно просував ідею ратифікації угоди із РФ. Кінах був серед тих депутатів, які голосували за харківські угоди, за якими Україна продовжила термін перебування російського Чорноморського флоту в Криму. Крім того, напередодні голосування у парламенті він також активно просував ідею ратифікації українсько-російських домовленостей на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони. Кінах був членом цього комітету, головою підкомітету з питань оборонно-промислового комплексу та військово-технічного співробітництва. ЗМІ додає, що у грудні 2020 року сам Анатолій Кінах та двоє інших співголів Національної тристоронньої соціально-економічної ради, спираючись на рішення президії, підписали листа на ім'я Володимира Зеленського з проханням призначити Кінаха головою цієї ради. У серпні цього року президент своїм указом призначив його на посаду. Національна тристороння соціально-економічна рада була утворена президентом України як постійно діючий орган. Як йдеться на офіційному сайті, вона складається з представників зі сторони органів виконавчої влади, Кабінету міністрів, сторони профспілок і сторони роботодавців. Очолює раду голова, який призначається президентом за поданням президії Національної ради строком на один рік. Анатолій Кінах – один із тих депутатів, що голосували за харківські угоди, за якими Україна продовжила термін перебування російського Чорноморського флоту в Криму. Крім того, як з'ясували схеми напередодні голосування у Верховній Раді, він також активно просував ідею ратифікації українсько-російських домовленостей на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони. Кінах був членом цього комітету, головою підкомітету з питань оборонно-промислового комплексу та військово-технічного співробітництва. Журналісти оприлюднили фрагменти зі стенограми. Зокрема, на засіданні 26 квітня 2010 року Кінах згадував високу ціну на російський газ для України і співробітництво з Росією. Якщо ми кажемо про співпрацю з тією ж Російською Федерацією у ракетно-космічній галузі, авіабудуванні, енергетичному машинобудуванні тощо, то така співпраця в умовах 21-го, особливо століття, може бути тоді, коли є впевнені, що перед тобою надійний і прогнозований партнер. Я наводив недавно приклад. Обсяг торгівлі України із Санкт-Петербургом сьогодні складає порядку 2 мільярдів доларів. Це весь загальний обсяг, який Україна має за рік зі Сполученими Штатами Америки. 11 років потому на запитання журналістів, чи пишається він тим, що підтримував харківські угоди, Кінах відреагував так. «Я думаю, ваше питання абсолютно незрозуміле, необ'єктивне і заангажоване. Все, відповідь завершена». Нагадаємо, у 2007 році Анатолій Кінах потрапив у центр скандалу, який став причиною початку в Україні парламентської кризи. Причиною став перехід депутатів із фракції «Наша Україна» у партію регіонів. Серед так званих тушок, депутатів-перебіжчиків, був і Анатолій Кінах. Після цього 21 березня 2007 року Анатолія Кінаха призначено міністром економіки України в уряді Януковича. Подальша парламентська криза стала причиною розпуску Віктором Ющенком Верховної Ради України. Один із 148 депутатів Верховної Ради України, які підписали звернення до Сейму Республіки Польща з проханням визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни України 1942-1944 років. Цей крок перший президент України Леонід Кравчук кваліфікував
класифікував як національну зраду. 16 січня 2014 року голосував за закони, які суперечать Конституції України. Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод прямо суперечать зобов'язанням і обов'язкам України як члена ООН, Ради Європи та ОБСЄ, так звані диктаторські закони 16 січня. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.